З 1 квітня в Україні вводиться абонентська плата за газ, яку сплачуватимуть споживачі щомісяця. Відповідне рішення прийняли на комісії НКРЄ ще 28 березня 2017 року. У НКРЄ наголошують, абонплата – це не додатковий платіж, а відокремлення вартості газу як товару від вартості розподілу і постачання. Споживачам буде нараховуватися плата за газ як товар – 4942 гривні за 1000 кубометрів, плюс гранична торгівельна націнка газопостачальної компанії, яка становить 3,2%, а також окремо абонплата за користування приєднаними потужностями. В тариф будуть закладені витрати ПАТ «Укртрансгаз» на транспортування газу, що становить приблизно 23% в загальній структурі. Це навантаження всім людям, да, додаткове. І ну, як це розуміти? В селах, допустимо, мої батьки купили труби за свої гроші, і вони мають ще за це платити? Це незрозуміло. Це накладає ще додаткові фінансові витрати ще на пенсіонерів, які, наприклад, я не можу брати субсидію через те, що я підприємець, який в мене достаток-недостаток, але я його не можу дістати і мені дуже складно. Я виживаю, я не буду мати чого і платити то, що мені приходить. Що мені приходить? Думаю, що це несправедливо до народу, як мінімум, тому що і так ціна на газ зависока. А невже таке обслуговування йде, що ще за нього треба платити? Ну за що? Люди виїжджають на заробітки, наприклад, приїжджають додому, не користувавши газ, за нього мають платити. Як це? Це грабіж. За що? За що? Тарифи розраховуються індивідуально для кожного газорозподільного підприємства з урахуванням рівня рентабельності, а це у середньому 3,2%. В залежності від обсягу витрат та кількості споживачів, у різних регіонах тариф встановлюватиметься по-різному. Найнижче платитимуть тернопільчани, найвище – закарпатці. 204 гривні. На такому рівні встановив ПАТ «Закарпатгаз» щомісячну абонплату при наявності у споживача лічильника потужністю 4G. Тоді як жителі Києва платитимуть 67 гривень на місяць, а Дніпра – 77.